один із найвідоміших фактів – це, власне, хрещення Володимира Великого всієї Русі відбувалося, власне, в період його князювання, в його правління. Це, мабуть, найвідоміший факт, який, майже, напевно, 90-95% людей, які взагалі навіть не цікавляться історією, вони цей факт знають. В 988 році, відповідно, відбулося хрещення всієї Русі. Що стосується Володимира Великого, народився він близько 956 року. Знову ж таки, точних дня, місяця і так далі немає. Приблизно 956 рік – це було відповідність його народження. Помер він 15 липня 1015 року. Він був великим князем київським із династії Рюриковичів. Наразі поки ще не переназвали, відповідності як є, термінологія Рюриковичем відповідності був. Він являвся сином Святослава Ігоровича та Малуші. Його правління припало на 980-1015 рік. Тобто його правління тривало 35 років і стало добою політичного зміцнення і християнізації в даному випадку Київської Русі або загалом Русі. Інколи вживаю термінологію Київська Русь. Чому її вживаю? По-перше, вона мені подобається. По-друге, вона для мене є підкресленням, що Русь все ж таки вона є, українська, вона є київська. Знову ж таки, зараз більша сама термінологія, що це як штучна назва, тобто ніде в літописах і так далі приставки київської не було, тобто була загалом єдина Русь, яку потім почали привласнювати собі росіяни. І, власне, за Петра І взяли назву свого Замосковського царства, переназвали відповідності на Росія, це як грецька назва відповідності термінології слова Русь. Тому, по факту, вкрали назву, якщо ви навіть зараз берете Росія, Русь, інколи можна язик навіть зламати, не запутатися, щоб просто банально не обмовитися, бо це одне і те саме ототожнення, просто по факту одне і те саме. Ключові факти, якими Володимир Великий війшов, власне, в історію України і чому, власне кажучи, став великим. Правління його припадало повністю в Києві. Він не був, скажімо так, одразу, тобто після смерті Святослава, що він одразу став князем. Він воював своїми братами Олегом та Ярополком, і тому він не одразу після смерті Святослава посів Київський престол. По факту, за рахунок цієї боротьби, тільки він десь приблизно в 978-му 980 році зміг зайняти Київський престол, поборовши, власне, свого брата Олега і Ярополка. Це, на жаль, було закономірно майже по факту для всіх князів після Володимира. Бо це і плюсом було великим Росії, і в свою чергу дуже великим мінусом. Що коли було багато претендентів, ці міжособиці, в яких Русь постійно потерпала, в кінцевому підсумку воно і стало для неї фатальною, на жаль. По факту, перемога Володимира Великого над його братами завершила період внутрішніх воєн і відновила єдність держави. Він провів низку воєнних походів, зокрема проти відповідності в'ятичів, радимичів та болгар, і зміцнив кордони Русі. Також за нього дуже великий період розбудови Києва, самої Русі відбувався. Тобто теж досить багато хто знає, що за нього відповідності була збудована і закладена Десятинна церква. За нього більше як закладена, за нього будувалася і існувала. І, власне кажучи, 988 рік Володимир хрестив Русь. Володимир був не єдиний і не перший по факту правитель, хто був християнином на Русі. Перша це була відповідність княгиня Ольга, але їй тоді за рахунок різних причин не вдалося повністю християнізувати всю Русь. Так, бачу, що у нас все більше і більше людей доєднується. Велике прохання в чаті. Пишіть, звідки ви приєднуєтеся. Якщо маєте якісь запитання, також пишіть, задавайте, буду паралельно відповідати, або, можливо, десь якийсь виділю час і відповідності буду відповідати на запитання. Також ставте лайк, вподобайку даному етерові, прямому ефірові, щоб він краще YouTube міг його просувати новим глядачам і більша кількість людей могла його переглядати.
це такі ключові моменти, які по факту відзначився Володимир Великий. Чому, на мою думку, чому війшов з такою приставкою як Великий? Бо по факту, напевно, найбільше за рахунок хрещення Русі. За рахунок того, що такі приставки, там як Ярослав Мудрий, Великий, це вже робили далі християни, християнська відповідність церква, то по факту я думаю, що за рахунок хрещення Русі. Звичайно, що воно не проходило там без жертв, без всіх, хто були незгодні, то їх, звичайно, що могли там і страчувати і так далі. Але це вже, як кажеться, історія. Якби не християнізація Русі, цілком закономірно, що він міг прийняти як головну ключову релігію для Русі. Це могло бути мусульманство, це могло бути навіть там буддизм, різні, в принципі, тоді віросповідання він обирав. Для чого взагалі це робилося? Найбільш закономірно не за рахунок того, що він став якимось ярим християном. Це мало, як правило, в більшості випадків, коли такі процеси відбувалися, вони мало політичні і якісь певні економічні передумови. Політичні були які? До того Русь була язичницька, тобто вірування були, головний там Бог це був Перун, і багато різних були, які пов'язані були з, скажімо так, матінкою природою, тобто з там урожайністю, з родючістю, як це стандартно воно було в періоди язичництва. І для, скажімо так, консолідації Русі, бо Русь все ж таки вона була дуже сильно розрізнена різними етносами, завоюванням різних племен, і для того, щоб максимально консолідувалася Русь, об'єдналася, відповідність був дуже гарний, скажімо так, для цього передумова, це, власне, певна якась релігія. Також для посилення князівської влади, і загалом, щоб Русь могла масштабуватися, розвиватися, і вона могла максимально гармонійно зайняти своє місце в Європі, і, зокрема, в Східній Європі, вона могла частково конкурувати і мати дуже хороші, гарні відносини з Візантійською імперією. Візантійська імперія на той час була, так би мовити, для Східної Європи центром світу, від неї дуже багато що залежало, тому по факту таким чином воно і, на мою думку, десь приблизно по факту відбувалося. Після Володимира Великого Київський престол посів його син Ярослав, який увійшов в історію як мудрий. Ярослав також по факту боровся за Київський престол з своїми братами. І посів, власне кажучи, престол він зміг тільки в 1019 році. Тобто Володимир Великий помер в 1015 році, аж тільки через 4 роки Русь отримала єдиного правителя. Тобто всі ці 4 роки відбувалася боротьба між синами Володимира Великого. І, звичайно, що це впливало на все загалом на Русі, бо постійні міжособиці, вони ні до чого хорошого не приводили. З 1019 року по 1054 рік, це, власне, роки правління Ярослава Мудрого, ця доба, вона ввійшла в історію як золотим віком Русі, бо Русь, по факту, досягла своєї могутності, найбільшого піку. Після цього вже поступово Русь йшла до свого природного занепаду в плані свого розвитку. На жаль, це закономірно для будь-якої, назву так, давайте, імперії, все ж таки, бо Русь мала дуже багато ознак імперії, хоча по факту такої термінології немає десь більше, але все ж таки на піку своєї могутності Русь все ж таки можна класифікувати як тогочасну імперію, яка цілком могла тягатися з Візантійською імперією і відповідності своїми тогочасними сучасниками. Саме за правління Володимира Великого та Ярослава Мудрого Русь стала однією з найбільших держав Європи. Але про це ми проговоримо трошечки далі. Так, хто нові люди заходять, приєднуються, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, і ставте велике прохання вподобайку даному прямому ефіру. Велике прохання ставте вподобайку, щоб більша кількість людей могла цей ефір побачити.
Наступне, що би я хотів проговорити, це власне період розквіту Русі. Якщо повернутися до історії Русі, то справжній переломний момент настав власне наприкінці 10 століття на історичну сцену, коли появився власне Володимир Великий. Володимир Великий прийшов до влади після дуже жорсткої боротьби за престол. Це ще одна річ, про яку підручники зазвичай говорять дуже і дуже обережно. Середньовічна політика була надзвичайно жорстокою, тобто постійно не було такого, так би мовити, мирного переходу влади від там батька до сина. Ну тобто це завжди були якісь міжособиці, завжди було декілька претендентів на владу. Ну і кожен хотів, як кажеться, дорватися до влади. Боротьба між князями часто завершилася не просто поразкою, а фізичним усуненням суперників. Володимир зміг об'єднати значну частину території Росії під своєю владою. Ось. І, власне кажучи, найбільша його заслуга – це, власне, хрещення Русі. Ця подія стала однією з найважливіших в історії всієї Східної Європи. Чому вона стала найважливішою? Тому що прийняття християнства означало не просто зміну релігії. Це означало входження до великої цивілізаційної системи, центром якої була Візантійська імперія тогочасна. За рахунок того, що Візантійська імперія, вона була, так би мовити, православною, ну і відповідності ми також всі обряди повноцінно ми перетягнули з Візантійської імперії, і по сьогоднішній час, тобто ми по факту якби до Константинополя належимо по віросповіданнях і повноцінно. Візантія у той час була однією з найрозвиненіших держав світу. Константинополь був величезним містом, яке вражало сучасників своєю архітектурою, багатством і своєю власне культурою. Коли Русь приймала християнство у візантійській традиції, вона фактично відкрила свої двері для цієї цивілізації. Тобто Візантійська імперія, вона мала максимум зацікавленості в співпраці власне з Руссю, бо дуже велика держава, тобто вона була наближена релігією, віросповіданням з власне Візантії. З Візантії приходять на Русь писемність, архітектурні традиції, літописання, церковна культура і дипломатичні зв'язки. Саме в цей період починають активно будуватися кам'яні храми. Один із символів цієї епохи стає Софіївський собор у Києві. Він і сьогодні залишається одним із найважливіших історичних пам'ятків України. Слава Богу, що він зберігся по сьогоднішній час. Стоїть в Києві, і, власне кажучи, ми можемо бачити, наскільки Русь була розвиненою в, власне кажучи, 10-11 століттях, що до нашого часу, вже по факту 1000 років, дійшли такі пам'ятки періоду доби Русі. За Ярослава Мудрого в першій половині 11 століття, який, власне, почав своє правління, за нього Київ став одним із найбільших міст тогочасної Європи. За деякими оцінками, населення Києва могло досягати близько 40-50 тисяч людей. Тобто в сучасних масштабах це, напевно, якби Київ мав мільйонів 10, напевно, мабуть. Тобто для того часу це дуже досить велика цифра для населення відповідності Києва, бо він по факту міг конкурувати з тогочасними Парижем, Лондоном, тобто з такими більшими, так би мовити, глибами старої Європи, і з набагато старішими містами. Для середньовічної Європи це був дуже і дуже великий показник. Для порівняння, вже як власне казав, тобто в дуже багатьох європейських містах вони мали населення всього декілька тисяч мешканців могло бути. І, допустимо, якщо візьмемо якесь місто могло мати образно 5 тисяч населення, в 10 разів більший був Київ. За Ярослава Мудрого він був, скажімо так, відомий не тільки розмірами столиці, він проводив дуже і дуже активну політику у сфері міжнародних відносин. Також дуже часто і, напевно, такий один із великих фактів за Ярослава, ще теж з шкільних часів, з підручників, це те, що він, його називали якби тестом всієї Європи. Тобто він мав дуже багато доньок, синів, і він, так би мовити, поріднився, повидавав заміж або женив відповідності за дуже багатьох монархів Європи. Це справді так і було. Ось все ж таки тестом Європи чуть-чуть це так більше, я би назвав, перебільшенням,
бо щоб прям бути тестом Європи, це він би реально там всю Європу мав би поріднити між собою. Ось, не так воно ж прям було, але все ж таки дуже багато династичних поєднань Русі з тогочасними європейськими монархіями все ж таки справді за Ярослава воно здійснилося і відбулося. Дочок Ярослава часто називають королевами Європи. Найвідоміша, наприклад, його донька Анна, вона стала королевою Франції. Вона вийшла заміж за короля Генріха І. Існують навіть певні деякі документи, де вона підписувалася як Анна Регіна. І це дуже цікаво, тому що у той час багато європейських правителів навіть не вміли писати. Якщо взяти історію Франції, вони по сьогоднішній час дуже і дуже шанують, власне, королеву Анну, ось доньку Ярослава, бо вона Францію принесла писемність. Русь вже на той час була писемною, Франція ще, власне кажучи, ні, і воно не настільки було сильно поширено. Ось, тому по факту з Росії, власне, через Анну до Франції воно дійшло, добралося, і дуже через то вони її сильно пам'ятають, шанують, і вона дуже таку вагому теж історичну постать для Франції, власне, несе. Князівська династія Русі вже, власне, мала розвинену писемну культуру. Інша донька Ярослава, Анастасія, стала королевою Угорщини. Ще одна донька Єлизавета стала королевою Норвегії. Ці династичні шлюби були дуже важливими. Вони означали, що Русь була частиною великої європейської політичної системи. Тобто, це була не якась там певна, так би мовити, ізольована держава, там десь просто на краю цивілізації, а це справді була відповідності держава, яка, скажімо так, була рівним гравцем для таких давніших держав, як, зокрема, наприклад, Угорщина, допустимо, і так далі. Ярослав Мудрий створив один із перших письмових законів на території Русі. Цей документ відомий як Руська правда. Це був збірник законів, який регулював дуже багато аспектів життя. Там були прописані правила вирішення конфліктів, покарання за злочини та майнові суперечки. І що цікаво, у багатьох випадках покаранням був не смертний вирок, а грошовий штраф. Що також одразу доводить, що система права була досить вже розвиненою для, власне кажучи, свого часу. Бо, допустимо, якщо брати в багатьох європейських країнах, тобто смертна кара, ви, якщо, допустимо, не знаю, могли підняти руку на якогось дворянина, допустимо, і так далі, тобто за будь-який острах вас могли одразу не знаю, відрізати руку, просто стратити і так далі. Все ж таки на Русі це вже було врегульовано і, власне, можна було, так би мовити, відкупитися і обійтися просто грошовим штрафом, якщо, допустимо, не знаю, в людини був голод, не мала за що купити їсти, вона мала щось вкрасти і так далі. Ось.